На продовження актуальне інтерв'ю. І у нашій студії представник Дніпропетровського обласного центру комплектування Андрій Шульга. Пане Андрію, моє вам вітання у студії 9 каналу. Доброго дня. Нашу розмову хотілося б сьогодні так повернути, аби, скажімо так, юнаки, яким за віком потрібно потрапити до лав Збройних сил, туди потрапили, але не примусово, а саме за бажанням. Як це зробити? Це дуже цікаве питання, і відповідаю, от зразу хотів би вам сказати, що насправді дуже цікаво йти на строкову військову службу і продовжувати потім уже своє навчання, або підписувати контракт і проходити військову службу в подальшому. Це відкриває для них різні горизонти. По-перше, це спрощена система навчання в вищих військових навчальних закладах. Вони по випуску отримують дві освіти – військову і цивільну, офіцерське звання і 100% працевлаштування. Дивіться, маємо травень 2020, карантинні заходи, ну багато що 2020 вже змінив у свідомості не лише українців, а й усіх. Як це відбувається, які нормативні позиції прописані саме на 2020 рік? Все насправді дуже просто. Ми зараз проводимо також всі заходи оповіщення, але дистанційно. Всі призивні ресурси, тобто молодь з 18 до 27 років, ми оповіщуємо в телефонному режимі або за допомогою розпоряджень на підприємства. Тобто всі усвідомлені, і як тільки у нас знімається карантин і буде вказівка з верхніх штабів, ми відразу будемо людей приймати, призивати і відправляти у війська. Добре, наскільки я розумію, ви ще й займаєтесь, скажімо так, залученням абітурієнтів до навчання. Тобто не через систему Збройні сили пішов на строкову службу, а й майбутні абітурієнти. Як це відбувається? Так, звичайно, ми також випускників з цивільних вузів, з середньо-загальноосвітніх вузів. Ми їм запрошуємо до нас, даємо їм перелік документів, які потрібно зібрати. Вони їх збирають і все, і ми їх направляємо в той чи інший військовий вуз. Тобто повністю їм допомагаємо, проводимо їх аж до вступу. Крім міцного здоров'я, що ще треба мати, аби потрапити до лав? Звичайно, знання. У нас планка, напевно, трішечки нижча, ніж в цивільні вузи. І в нас основа навчання тільки бюджетна, що дуже цікаво. І повністю юнаки будуть забезпечені на 100% і грошовим забезпеченням під час навчання, житлом безкоштовно, речовим майном, ну і, звісно ж, харчуванням. Ну, юнаки юнаками, а що ми можемо сказати дівчатам, які бажають? Дівчат, це дуже гарне питання. Дівчат також ми всіх зараз запрошуємо на навчання в вищі військові навчальні заклади. І не обов'язково вони будуть десь служити командирами підрозділів. Вони можуть вибрати ті спеціальності, які цікавлять дівчат. Це і військова психологія, юриспруденція, ну і такі інші. Скажімо так, дівчата останнім часом більше цікавляться Збройними силами України. Чи є така тенденція? Так, звичайно, набагато більше зараз дівчат приходить і виявляють бажання не тільки навчатись в військових вузах, а й проходити військову службу за контрактом. Давайте ще раз проговоримо, як саме буде відбуватися вступна кампанія, якщо карантин все ж таки буде час від часу подовжуватися? Гарне питання. Що стосується вступної кампанії в вищі військові навчальні заклади, то це буде все проводитись під тими питаннями, які зараз піднімає Міністерство освіти. Тобто вони дистанційно будуть, можливо, проводити і ЗНО, ну і таке інше. Що також цікаво, що військові коледжі приймають без ЗНО. Тобто навіть ми вже не підв'язуємося під ті переноси карантину. Військові коледжі зараз вже приймають і документи від абітурієнтів, ну і ніякої там не буде вже зупинки в цьому плані. Тобто це такий бонус, скажімо. Так. Так. 2020 бонус, чи це, скажімо, з року в рік так відбувається? Цього року це вперше так. Добре, який перелік документів треба мати для вступу? Ну, скажімо так, початково. Якщо коротко, то це, звичайно, медична комісія, яка буде пройдена в наших районних центрах комплектування. Ну, а також зрозуміло, що справки про відсутність наявність судимості, а також сертифікати від нарколога та психіатра. Сьогоднішня українська армія, що може майбутньому абітурієнту запропонувати? Де навчатися? Тобто географія?
Географія у нас, звісно, що в місті Дніпрі є військовий навчальний заклад, це військова кафедра Інституту транспорту. Ми розуміємо, що там навчають також на курсантській основі, на базі 4 років, життя в казармі, ну і всі оці реалії курсантського життя. Ну а також зрозуміло, що це і Київ, Харків, Львів, Одеса і Житомир. В радянські часи, скажімо так, професія військова була достатньо захищеною. Що можна сказати про сьогодення? Дуже гарне питання. Я хотів би відповісти почати з строковиків. Якщо ми знаємо, що раніше, якщо строковики йшли на військову службу строкову, то їх там і звільняли з роботи, їм нічого не виплачували на підприємстві, то зараз все змінилося на краще. Зараз кожний юнак, який йде на строкову військову службу, за ним зберігається середня заробітна плата, а також його місце роботи. Це дуже цікаво, тому що насправді строкова служба, строковики не залучаються до зони проведення операції об'єднаних сил, і тому ми розуміємо, що це люди, які знаходяться в тилу і отримують достатньо відносно нормальні кошти. І на підприємстві, і також їм виплачується грошове забезпечення у них в військових частинах. Вони повністю забезпечені і медичним забезпеченням, і речовим майном, і харчуванням, звісно. Сьогодні строк служби який для строковиків? Півтора року для тих, в кого немає вищої освіти, і 1 рік для тих, в кого є вища освіта. Якщо є діти? Якщо є діти, якщо їх троє, то тоді ж не призиваємо. Не призиваємо. А так інші, один і двоє дітей, це зрозуміло, що ті ж самі умови, що і для тих, кого немає дітей. Якщо говорити про, скажімо так, призовну кампанію, з якими проблемами ви з року в рік стикаєтесь? Ну, уклоністи, це зрозуміло. Ну, ви знаєте, насправді Дніпропетровська область, як кажуть, сама служаща область в Україні. Особо проблем у нас немає, але хотілося б, щоб все-таки юнаки і молодь наша не боялися служби, тому що вона дійсно може дати їм білет в нормальне життя, де вони будуть соціально захищені і мати дійсно справжню професію. Якщо говорити про студентів, які вже навчаються у військових вузах, скільки їх? Старен Дніпропетровщини. Старен Дніпропетровщини? Ну так, так, статистика є. Ну, приблизно 100-150 юнаків кожного року вступають в вищі військові навчальні заклади з Дніпропетровщини. Що дуже цікаво, що потім по закінченню в них є великі перспективи зайняти керівні посади відразу. Тобто це не так, як з цивільного вузу ви закінчили, і невідомо, де ви будете, тому що у вас немає досвіду роботи. То тут ці всі 5 років враховується ваш досвід роботи. Починаючи з 2014-го, в Україні триває війна, і дехто побоюється, і через це не йде до Збройних сил України. Позиція зрозуміла, але наскільки захищені строковики і контрактники? Насправді, строковики, як я вже раніше казав, вони не залучаються до зони проведення операції об'єднаних сил, і це 100%. То якщо людина не служила взагалі, і вона от іде з першого року служби зараз, зрозуміло, що вона буде відносно отримувати небагато. Але стабільне грошове забезпечення становить зараз приблизно 10 тисяч гривень, в залежності від посади, яку вона буде займати. Зрозуміло, якщо людина працювала на підприємстві, то за нею зберігається заробітна плата середня, а також робоче місце. Потім, що також цікаво, що повністю всім забезпечені наші військовослужбовці за контрактом. Це і безкоштовне медичне забезпечення, це і зрозуміло, що і харчування безкоштовно, речове забезпечення, а також житло. Якщо є велика родина, то зрозуміло, що виплачують кошти на піднайом житла. Якщо держава не може предоставити житло якесь службове або відразу видати, то виплачують кошти на піднайом житла. Служити потрібно зараз 25 років, зрозуміло, а потім виходить уже на пенсію військовослужбовець. Добре, про строковиків. Які перспективи після завершення строкової служби? Перед строковиками, які відслужили, відкриваються насправді великі горизонти. Вони можуть служити і в поліції, в Національній гвардії, в прикордонній службі. Також вони можуть обіймати різні посади в різних силових структурах, а також в приватних охоронних агентствах і фірмах. Добре, ну і, мабуть, одне з останніх запитань стосується майбутніх іспитів. Коли ж вони все-таки мають відбутися і як слідкувати за тим, аби не прогавити?
Якщо стосується вступу в вищі військові навчальні заклади, то зрозуміло, що ми зараз всі, і молодь, і ми моніторимо, що, яку інформацію нам дає Міністерство освіти. Тому що ми всі підв'язані під здачу ЗНО. От коли вони скажуть, що здаємо ЗНО, тоді і в нас вже буде якось регулюватися вступ до військових навчальних закладів. Ну і ваша порада для всіх тих, хто хоче пов'язати своє життя із Збройними силами? Звичайно, не боятися Збройних сил, не боятися районних центрів комплектування, приходити, консультуватися і, звичайно, йти служити. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і сподіваюся, що комплектація Дніпропетровщини у 2020 буде на високому рівні. Дуже дякую. Ще раз дякую за розмову нашому гостю. У нашій студії був представник Дніпропетровського обласного центру комплектування Андрій Шульга. Якщо ви не встигли послухати всю розмову, то шукайте відео на нашому YouTube 9 канал Дніпро. У мене на цьому все. До побачення. Пильнуйте себе.